Північна Корея готова до ядерної війни. Лідер країни Кім Чен Ын наказав підготувати ядерну зброю до використання у будь-який момент. Про це повідомило Південно-Корейське державне агентство Yonhap. Диктатор також наказав переглянути військову стратегію Північної Кореї. Вона передбачає можливість завдати превентивного удару. У США на новину відреагували миттєво. Там закликали Пхеньян утримуватися від провокаційних дій і зосередитися на виконанні міжнародних зобов'язань. Раніше Рада безпеки ООН посилила санкції проти КНДР. Вони стали найсуворішими за останні 20 років.